З любов'ю до людей працює соціальне таксі в місті. Це спільний проєкт міської влади, територіального центру і приватного підприємця Анатолія Рожка. І, мабуть, каплею той, яка розворушила все це, було питання на раді в міськвиконкомі, коли один з депутатів сказав, що людина з вадами здоров'я замовила таксі, і таксіст відмовився відвезти цю людину. Це було, звісно, дуже неправильно. 5 вересня 2012 року укладено угоду про співпрацю Бориспільського міського територіального центру соціального обслуговування з приватним підприємцем Анатолієм Рожком. Домовилися про те, що соціальне таксі буде працювати не безкоштовно, а за 50% вартості проїзду. Але це тільки по місту Бориспіль. Працівники територіального центру отримують дзвінки від бориспільчан з фізичними вадами і домовляються з таксистом про час і місце прибуття. За період існування проєкту «Соціальне таксі» транспортною соціальною послугою скористалося 15 осіб підопічних, із них 14 інвалідів. Бажано заявку робити не за 10-15 хвилин, а хоча б за 2 години, щоб не було ніяких накладок, щоб машина була вільна і могли людину перевезти. Таксі «Надія» на ринку 13 років. Анатолій Михайлович ніколи не стояв осторонь людських проблем. Є люди, які інваліди, вони дійсно можуть місяцями не виходити з хати, а треба кудись там поїхати в той же совбез, в ту ж лікарню. На кладбище до своїх рідних проїхати, провідати, то може потрібно цим людям. У мене в службі працює 24 автомобілі. Виконую роботу любий з водіїв, але я дуже хочу, щоб водії, крім перевезення цих пасажирів, вкладували трошки душі тим людям, яких вони везуть. Він уже давно подає руку помочі містянам. На початку таксування допомагав вихованцям дитячого будинку «Берегиня». Відвозили консервацію в села. Найбільше зворушила пана Анатолія дівчинка на візку, яку вони відвозили цьогоріч до родичів в село на Різдвяні свята. Вона зі сльозами радості на очах дякувала кермувальнику, що потрапила на гостини. Та це та справа, яка подобається, яка потрібна, яку ми можемо зробити. Я думаю, вдячність людська – це більше, ніж ті гроші.